Сьогодні ми поговоримо про Київську фортецю, про ті укріплення, які існували в місті Києві від моменту його зародження і до моменту завершення існування, саме як укріплених позицій, як фортеці. Київ, звісно, як місто, як город, якраз починався з городні. Тобто тоді, коли якесь поселення отримувало огорожу, город. Навіщо це було потрібно, зрозуміло з самої назви. Якщо городили, то це слугувало якраз для захисту когось чи чогось від зазіхань тих, хто хотів цим неправомірно скористатися. Місто Київ, завдяки своїй історичній місцевості і тим унікальним умовам, де він розташований, завжди слугував і був центром торгівлі. Звісно, що торгівля являла собою не тільки товари, але й ті кошти, які від торгівлі отримували. Була необхідність захищати як міста складування товарів, так і тих місць, де люди проживали, які отримали ці кошти. Отже, Київ як велике поселення, що виникло на берегах Дніпра, на шляху із варяг в греки, був, як то кажуть, історично приречений на існування в цих краях городу або фортеці. Тобто ще первинні, найбільш давні свідчення про укріплення в цих містах отримані на основі археологічних розвідок за часів Трипільської культури. Далі дуже обширний шар якраз оборонної архітектури і укріплень Києва виходить за часів, коли на Дитинці, це сучасна місцевість біля Національного історичного музею, почалось укріплення самого Києва. Найбільшого розквіту ці укріплення досягли до XI століття, і за часів князя Володимира це було одне з найпотужніших міст Європи. Ці укріплення на Старокиївській горі, одні з найпотужніших в Європі, що собою являли на кінець свого існування чи на момент захоплення Києва ордами хана Батия. Це були складні інженерні споруди, які складались в першу чергу з дерев'яних клітей, які заповнювались землею, потім навколо до них присипалась земля і утворювався великий земляний вал. Далі на верхній частині цих дерев'яних клітей розташовувався бойовий хід, на якому, власне, розташовувались захисники, і який вінчав цю фортифікаційну споруду, яка й називалась, власне, кріпосною стіною. В найбільш загрозливих місцях також влаштовувались башти, а в місцях, призначених для проходу чи проїзду жителів, влаштовувались ворота. Тут слід ще зазначити, що за такою самою системою будувалась і система потужних земляних валів чи змійових валів, які існували перед містом Київ і які є предметом досить жвавих спорів між археологами та істориками до сьогодні, в який час саме і ким вони були створені. Тут хочеться ще на чому наголосити. Тут необхідно уявити, які треба було затратити кошти і людські ресурси для будівництва таких потужних укріплених систем, як змійові вали з своєї сторони, так і таких земляних, дерево-земляних потужних укріплень навколо Києва. Тому що, як відомо, на той час ніякої засобів механізації не існувало. Ці дерева необхідно було, крім того, що зрубати, відповідним чином обробити, доставити до Києва, вкласти, обсипати землею, а ще необхідно було мати військо, яке б захищало ці потужні мури. За часи свого існування, як я вже казав раніше, Київ мав не одну фортецю. Як вже згадувалось, то були укріплення часів Трипільської культури та укріплення княжої доби. На жаль, після навали татаро-монголів Київ надовго втратив
своє як військово-політичне значення, так і економічне. Тому яких-небудь чи скількись цікавих оборонних споруд на той період в Києві не існувало. За часів польсько-литовського князівства в місті Києві був збудований лише невеликий литовський замок на горі Киселівка, яка згодом, якраз через наявність там замку, отримала назву Замкової гори. Але цей замок проіснував досить недовго і в кінці кінців був спалений казаками. З 1650-1670-х років укріплення Києва отримують в своєму розвитку новий поштовх. Так як за часів визвольної боротьби Богдана Хмельницького, яка закінчилась укладанням відомого договору з Росією, а Росія вела на той час війни з Польщею, Київ неминуче був втягнутий у цю сферу протистояння і являв собою якби форпост Російської імперії на правому березі Дніпра. Так почалось укріплення як центральної частини відродження валів на Старокиївській горі, так і за часів вже Івана Самойловича почалось будівництво укріплень дерево-земляних навколо Києво-Печерської лаври. Черговий поштовх чи черговий етап київських укріплень відноситься вже до часів царювання російського імператора Петра І, який, як відомо, вів багаторічні північні війни, і цей відголосок докотився і до Києва. Так як була дуже велика загроза його захоплення шведськими військами, тому Петром І було приділено досить велику увагу укріпленню міста Києва і створенню на його базі потужної, за тогочасними мірками, потужної фортеці. Він неодноразово приїжджав до Києва з метою оглянути як безпосередньо саме місто і його укріплення, так і розглянути план укріплення цих позицій. І результатом стало те, що 15 серпня 1706 року в урочистій обстановці було закладено Печерську фортецю, перетворивши таким чином святиню християнства на досить укріплений центр. В результаті роботи Петра І, Мазепи та низки військових інженерів було створено новий план укріплень Києва, нової Київської фортеці. З огляду на те, що нову фортецю будувати прийшлося навкруги міста Києва і в першу чергу тими силами, які вже були до цього задіяні раніше, це були основні будівельники, були якраз козаки Івана Мазепи, а сам Іван Мазепа отримав від Петра І доручення керувати будівництвом Печерської фортеці. Треба сказати, що гетьман Мазепа був дуже незадоволений такою ситуацією через те, що умови праці на спорудженні фортеці були надто важкими. І козаки, які звикли до бойових дій, але не звикли копати землю, носити, містити ту грязюку, споруджувати. До того ж, на утримання цих робіт виділялось дуже незначні кошти. І гетьман Мазепа прагнув звільнити як можна скоріш своїх підлеглих козаків від цих робіт. Йому це вдалося тільки через пару років, але основні споруди Печерської фортеці навкруги Києво-Печерської лаври були споруджені руками наших рідних українських козаків. 1711 року з старої Старокиївської частини на Печерськ переїхала адміністрація міста, і, як ми вже знаємо, на Печерську вона лишається і по сей час. З того часу Печерськ стає одним з центрів, так би мовити, міста Києва, яке належало найбільш захищати, і такий принцип такого захисту існував до самого кінця існування Київської фортеці. Черговий етап розвитку припав на початок вже 19-го сторіччя, за часів наполеонівських війн.
Тому що на початок 19 століття фортеця, яка будувалась на початку 18 століття, вже не відповідала тим вимогам військового часу і інтересам захисту імперії, які існували на той час. Як ми знаємо, Наполеон мав неабиякий полководницький талант, і не одне місто пало до його ніг по всій Європі. Місто Київ не збиралось здаватись без бою, і тому, враховуючи можливість його приходу на українські землі, були проведені певні роботи з укріплення і Київської фортеці. Якщо не брати до уваги масу невеликих робіт, які стосувалися безпосередньо укріплення Петровської фортеці, найбільш значущі роботи були в будівництві на сусідньому пагорбі з Києво-Печерською лаврою на Звіринці нового Звіринецького укріплення, яке мало дуже велике значення через те, що артилерія, встановлена на Звіринецькій горі, могла безперешкодно обстрілювати центр цитаделі, саме Києво-Печерську лавру, те, що захищала, власне, Петровська фортеця. Там було створено сучасне, як на той час, укріплення Звіринецьке. Але Наполеон, як ми знаємо, вибрав інший шлях, пішов через Смоленськ на Москву. Тому Київська фортеця лишилась трохи в стороні від основних бойових дій тієї війни. І довгий час на початку 19 століття дуже серйозно розглядалось питання про ліквідацію фортеці в місті Києві як такової взагалі. І саме коли Микола І прийшов на престол російського імператора, ним 30 березня 1830 року було затверджено план нової Печерської фортеці. Завдяки тому, що саме Миколою І було затверджено цей план, Київська Нова Печерська фортеця отримала другу назву – Нова Печерська фортеця або Миколаївська фортеця. З чого складалась ця фортеця? Основною ідеєю було створення на базі на Печерських пагорбах потужного оборонного центру та центру для збереження великої кількості матеріальних цінностей, таких як провіант, озброєння, амуніція, які були необхідні для ведення військ у південно-західному напрямку. Тож, Нова Печерська фортеця півкільцем охоплювала Печерську височину, починаючи від Старої Петровської фортеці, яка стала цитаделлю Нової фортеці, і складалась з двох самостійних укріплень – Васильківського і Госпітального, і окремих споруд. Ми знаходимося на території верхньої оборонительної підпорної стіни, яка є частиною Нової Печерської крепості. Строїтельство стіни осуществлялось в період з 1853 по 1855 рік. Стіна состоит из стрелковой галереи и артиллерийского каземата по центру стены. Артиллерийский каземат имеет две артиллерийских амбразуры, пороховой погреб, стрелковая галерея насчитывает 43 ружейных бойницы. Сооружение имеет несколько выходов, кардегардии для охраны, из которых имеется также вход в стрелковую галерею. Имелся выход на крышу сооружения по винтовой лестнице. И еще один широкий выход в виде тоннеля, поднимающегося наверх. Но в настоящее время он засыпан землей с той стороны. Само сооружение является только частью комплекса оборонительных построек, возведенных в этом месте. Наверху находится так называемая казарма на перешейке. Это мощное оборонительное сооружение с более чем 130 артиллерийскими амбразурами.
для того, чтобы обеспечить удержание грунта в этом очень опасном месте, опасном в отношении именно обвалов грунта, были возведены две оборонительные подпорные стены, которые дополнительно имели назначение как средство обороны. То есть они обеспечивали на этой территории возможность заблокировать проход противника по склону Днепра, взаимно при этом прикрывая подступы друг к другу. То есть казарма на перешейке своим ружейным и артиллерийским огнем обеспечивала огневую поддержку вот здесь сверху, если противник попробовал пройти, а огнем из верхней оборонительной стены обстреливался участок протяженностью до нижней оборонительной стены. Нижняя оборонительная стена вела такого же типа фланговый огонь вниз в сторону Днепра и перекрывала своим огнем подступы к Подольским воротам. Ну, Подольские ворота еще именовались набережным Верком. Набережный Верк мог вести фронтальный огонь и не давал противнику продвинуться со стороны Подола в обход укреплений, чтобы зайти как бы в тыл Киевской крепости. Вот, все эти сооружения были построены. Подольские ворота достаточно мощно вооружены, притом не коронадами, как верхние и нижние подпорные стены, а там 12-фунтовыми, 18-фунтовыми пушками. До нашего времени сохранилось большинство каменных построек. К сожалению, именно набережный Верк при расширении набережной был полностью, ну почти полностью снесен. Сохранилась только его подземная нижняя часть, которые специалисты по поиску всяких подземных коммуникаций и обнаружили. Вот. А остальные каменные постройки в той или иной степени сохранились, большинство из них. Но пострадали, например, пороховые погреба в Печерской крепости, еще именуемой Петровской крепостью. По существу там сохранилось только два пороховых погреба, остальные были снесены. Часть сооружений в свободном доступе, но немалая часть имеет очень ограниченный доступ, потому что до сих пор используются или военными, или находятся на территории различных учреждений и заводов, как арсенальные мастерские, например. Но мы сейчас находимся возле входа в Кардегардию, то есть караульное помещение, из которого в случае чего можно было вести оборону одного из входов во внутреннюю часть оборонительной стены. Интересной особенностью является некий такой готический стиль оформления входов, оформления вот здесь наружного оформления ружейных бойниц этой Кардегардии. В принципе, только вот на верхней стене и на нижней стене оборонительной, ну, наблюдается вот такой стиль. Во всех остальных постройках там все как-то сделано попроще. Мы находимся в стрелковой галерее верхней оборонительной опорной стены. Она предназначена для ведения ружейного огня. Так как она имеет дугообразную форму, то под ружейным огнем оказывалась вся территория перед этой стеной. Дальше расположен артиллерийский каземат, из которого можно было вести фланговый огонь по направлению к Днепру. Для обогрева в холодное время года галерея была оборудована печами металлическими, для которых предусмотрены ниши. Но в большинстве случаев ниши сейчас замурованы, но кое-где они еще здесь сохранились. Скорее всего, использование ее в боевых целях было прекращено в 1897 году, когда крепость была переведена в разряд крепостей склада. И с этого момента началась застройка эспланадной территории, и по существу эспланадные ограничения остались действовать только в районе Лысогорского форта. Thank you.
Вообще, конечно, Киев богат туристическими объектами, но вот как крепостные сооружения, Киев хорош чем? Их много. Они сохранились в довольно большом количестве. Вопрос в том, что нередко к сооружениям Киевской крепости очень ограниченный доступ или его нет. Тут существуют разные сложности, видимо. У нас, например, существует люнет номер 4, который вроде бы не принадлежит никакому частному лицу, но он находится на таком месте, где он со всех сторон окружен частными участками, ну, частными именно домами. И попасть к нему практически сейчас невозможно. Надо договариваться с хозяином участка, чтобы он пропустил. А если его нет, то, естественно, никто туда не пустит. Охрана для того и находится, чтобы не пускать, ну, как бы посторонних людей без ведома хозяев. Вот такая вот ситуация. Проблемой таких сооружений, которые без хозяев остались, является то, что время и природа неумолимы. Ход времени ведет к разрушению этих построек. Обваливаются кирпичи, в трещины попадает вода, она замерзает, при этом расширяется и отваливаются все большие и большие части этих построек. Если не заниматься их ремонтом, какой-то консервацией, судьба их будет крайне печальна.